Катастрофа в Ірані. Одразу після злету з аеропорту Тегерана розбився Боїнг міжнародних авіаліній України. Усі, хто перебував на борту, а це 176 людей, загинули, серед них 11 українців. У пам'ять про загиблих люди несуть квіти до аеропорту Бориспіль. Там зараз перебуває Ксенія Барвіненко. Вона на зв'язку зі студією. Добрий вечір, Ксенія. Розкажи, що бачиш. Вітаю, Олександре. Авіакатастрофа, ця трагедія з міжнародними авіалініями України, яка сталася в Ірані, не залишила байдужим нікого. Тут, в аеропорту Бориспіль, співробітники МАУ несуть квіти до фотографій своїх загиблих колег. Десятки букетів та лампадок тут розкладені просто посеред терміналу аеропорту. Приходять сюди не лише співробітники авіаліній, а й пасажири та родичі загиблих членів екіпажу. Люди не вірять, що причиною трагедії могла стати помилка пілотів чи помилка когось із членів екіпажу, адже згадують їх як добрих професіоналів та гарних колег. Ми зібрали інформацію про трагедію, яка сталася сьогодні зранку, тож усю хронологію подій цієї катастрофи в наступному матеріалі. Це перші кадри авіатрощі, охоплений вогнем 737-й Боїнг МАУ. Через 6 хвилин після вильоту. Він прямував до Києва з Тегерану. Аварія сталася рано вранці. В цей час літак перебував на висоті майже 2,5 кілометри над землею. Він загорівся і почав стрімко втрачати висоту. А після падіння на горизонті з'явився яскравий спалах. На борту перебували 176 людей, 9 членів екіпажу та 2 українських пасажирів, а також громадяни Ірану, Канади, Швеції, Афганістану, Німеччини та Великої Британії. Серед загиблих 26 неповнолітніх, зокрема 13 дітей до 10 років. Тоді ще була надія, що, можливо, хтось вижив. Згодом стало відомо, всі, хто перебував на борту, загинули. Більшість пасажирів планували транзитний політ із Києва до Європи. Серед загиблих – 73 студенти із Канади. Вони поверталися на навчання після різдвяних канікул, а наші авіалінії обрали через низькі ціни. На цьому борту мало українців за счет того, що дуже багато пасажирів на цьому борту планировали из аэропорта Бориспиль лететь в другие направления. Это большинство непрямых пассажиров, летевших в Украину. Это наши транзитные пассажиры. Он прилетал в нашу утреннюю волну и практически коннектился со всеми европейскими рейсами авиакомпании МАУ. Это был один из лучших наших самолетов с прекрасным надежным экипажем. Дев'ять членів екіпажу. Чесно, пару слов скажу ще. Прийнято рішення відмінити польоти в Іран на неопределений срок. За кілька годин у посольстві України в Ірані заявили, що виключають версію теракту через ракетну атаку. Попередньо причина трагедії суто технічна. Однак пізніше повідомлення зникло з сайту, натомість з'явилося лаконічне. Комісія з'ясовує причини аварії. Причина встановлюється комісією. І тільки після рішення спеціально створеної комісії буде озвучена причина падіння літака. Навіть попередньої причини немає, тому що будь-яка інформація, яка буде зараз оголошена, буде дуже чутлива мати відповідні наслідки. Тому офіційна причина, тобто причина падіння, буде встановлена і оголошена. При РНБО створили оперативний штаб у зв'язку з авіакатастрофою, а Україна офіційно заборонила польоти над Іраном. Свої рейси скасували і інші світові авіакомпанії. Такі рішення вони ухвалили через ракетні удари, що відбулися незадовго до катастрофи українського літака. До з'ясування обставин, тобто в зв'язку з тим, що ми хочемо зрозуміти, що там насправді відбулося,
До цього моменту ми прийняли рішення, що українські авіакомпанії не будуть працювати в повітряному просторі Ірану. Прокурор Тегерана повідомив з місця події, що обидві чорні скриньки літака знайдено на місці катастрофи. Однак американській компанії «Боїнг», яка будувала літак, їх не передаватимуть. А тим часом президент України доручив перевірити усі пасажирські літаки. Ксенія Барвіненко, подробиці, телеканал «Інтер».